Розкажіть нам більш детально, яка там зараз ситуація, що саме відбувається, тому що, ну, зрозуміло, йдуть різні дії. Ми бачили, що є прорив в самому місті росіян, такий неприємний достатньо. Але от що ви можете нам сказати зараз з того, що ви знаєте? Тривають дуже важкі бої за Бахмут. Вони тривають в режимі нон-стоп. В такому дуже гострій фазі після втрати Саводару, на жаль. І вони продовжуються. Росіяни, на жаль, мають безліміт використання артилерії. І далі бездумно кидають на місні штурми ЧВК «Вагнер» в місті. В Оковицях нам вдалося ситуацію стабілізувати, відігнати ворога від траси, яка вела на час ЄР через Хромово, хоча зараз знову на цій трасі йдуть бої, ворог контратакує. Значно відігнати ворога від траси Костянтинівка-Бахмут в районі села Іванівського району каналу. Там ми десь перемістилися на 2,5 кілометри вперед. Тепер вже ворог контратакує, щоб ми не дійшли до Кліщіївки і не перерізали одну з його ключових трас постачання їхнього бахмутського гарнізону. Але бої йдуть дуже важкі. Ворог зараз посилено використовує артилерію. І вони йдуть на зустрічних парах. Тобто, якщо раніше наша активна оборона приводила до того, що при спробі штурму ворога на наші позиції ми намагалися відбити позиції, зараз на флангах ми активно наступаємо, відбиваємо ворожі позиції. Оце дається дуже нелегко, бо, на жаль, ворог і далі має перевагу кратну в використанні артилерійських засобів, мінометки, ствольної артилерії. Угу. А скажіть, от ви казали, що з південного боку там от спроби наші захопити Кліщівку. А як чи відчувається якось наслідки того удара по штабам в Кліщівці, коли там знищили їх командира 4-ї цієї бригади? Я так розумію, там не буду зараз вигадувати, не можу згадати, як вона точно називається. Чи це змогло якось дезорганізувати їх хоч на якийсь певний час? Чи когось там вони підтягнули додатково? Насправді росіяни проводили дуже виснажливі штурми в дні так званого Побідобєсія. Їм потрібно було до 9 мая будь-якою ціною взяти Бахмут. Вони понесли великі втрати. В результаті ми перейшли до контрнаступу і частково фронт росіян почав сипатися. Тому росіяни почали підтягувати офіцерів, які мали би стабілізувати ситуацію і ввести в бій. Ну, відповідно, ці офіцери попали під прямий вогонь нашої артилерії, частина з них загинула. Ми маємо і на позиціях, ми бачили, як один з капітанів російської армії безпосередньо вів в атаку своїх солдатів на наші позиції, загинув, втратив важливі документи, до речі. Тобто поява офіцерів високопосадових з високими званнями на лінії фронту свідчить про одне, що вони таким чином намагаються зупинити ту ситуацію деморалізації і хаосу, яка почала з'являтися на флангах Бахмутського фронту, про що постійно кричить Пригожин. Тому що Пригожину воювати легко. Всі його солдати йдуть в бій під загрозою розстрілу. Тобто вони знають, що в них є єдиний шанс вижити – це добігти до якихось руїн будинку, які знаходяться або на нічийній території, або на території, яку займає Сили оборони України. Ми так не воюємо, ми не воюємо гарматним м'ясом. Відповідно, там, де вони додаються до прориву, якщо потрібно, ми можемо відступити, щоб потім знову ці позиції відбити. Але була деморалізація частково росіян на південному і північних флангах, були успіхи в нас. Зараз росіяни дуже активно контратакують, дуже щільно використовують артилерію. Ми позиції не втрачаємо відбитих від воєнної української землі, але, на жаль, артилерійський вогонь дуже щільний. І, відповідно, це дуже непросто. Тобто вони були змушені, я так розумію, зняти звідки щось і прямо підтягнути туди для того, щоб втримати фронт. Так? Тобто... Ну, взагалі полковники, капітани, вони не ходять по лінії фронту, вони мають знаходитися в штабах, керувати операціями своїх військ. Якщо вони забігають в окопи, це значить, що проблеми. Це значить, що солдати настільки деморалізовані. У нас складалося враження, що попри чисельну перевагу і перевагу в озброєнні, росіяни не вірять в успіх не тільки цієї війни, але в успіх їхньої операції навколо Бахмута. Ви бачите, скільки це все триває. З червня минулого року просування відбувається. От просування в районі Іванівського, це південні околиці Бахмута.
Вони за цей час там просунулися на декілька кілометрів. Ми це все відбили за місяці, майже за рік. Ми це все відбили за 2-3 дні. Тобто вони розуміють, що те, що вони важкою ціною здобувають, і ті посадки, які нами відбиті, ті позиції, які відбиті, вони завалені трупами ворогів. На жаль, теж одна з неприємних історій війни, що влітку це не тільки все на тебе прилітає, а ще й цей постійний трупний запах і ці трупні мухи, вони навіть своїх вбитих не позабирали. Тому вони послали, посилають вищих офіцерів, щоб стабілізувати фронт. Зараз вони намагаються контратакувати, це безуспішно. В місті, на жаль, за моєю інформацією, там є побратими, вони мають певне просування, тому що вони пропонують в місті дуже простий обмін людей на людей. Ми ж розуміємо, і ми дуже хочемо, щоб українська держава берегла українську армію. Бо буде армія, вона відіб'є все. Тому ми не вступаємо з ними цей божевільний обмін, хто більше своїх людей накладе. А скажіть, якщо, ну, припустимо, вони просунулись зараз до вулиці, ну, от по двом, там видно, по двом вулицям, якщо, наприклад, їм вдасться цей квартал захопити, ну, чим це загрожує? Чи це якось міняє цю ситуацію, яка у нас зараз там виникла? Чи буде це значить якась така прям зміна-зміна? Ну, я солдат, і ми виконуємо накази, ми віримо, що керівництво ухвалює розумні і правильні рішення, ми виконуємо будь-який наказ. Але загроза була єдина в боях за Бахмут, оточення Бахмута з флангів, про те, що росіяни постійно заявляли, лякали. Ви згадаєте, скільки разів Пригожин казав, що українська армія попала в котел, в капкан, ось-ось він замкнеться і всі бездарно загинуть. Наші успіхи на флангах призвели до того, що ні про які котели, капкан не йдеться, це перше. Друге, ми контролюємо стратегічні висоти за містом, бік Часового Яру і з боку Іванівського. Тобто місто залишиться в нас як на долоні. Третє, з міста є, слава Богу, вже дощі пройшли, все підсохло і постачання гарнізону є. На жаль, так, воно перебуває під вогневим контролем ворога. Ворог стріляє мінометкою, артилерію, птурить. Це є правдою, але ми позиції утримаємо. У випадку, якщо буде наказ, якщо він буде, бо до цього часу ми мали наказ триматися і битися за місто Бахмут, не давати ідеологічних і пропагандистських подарунків Путіну, знесилювати, знекровлювати російську армію. Ми цей наказ виконали. Якщо при певних обставинах при вагнерівці навіть захоплять руїни цього району багатоквартирок, де зараз знаходиться українська армія, за спинами в нас висоти, ми їх будемо бачити як на більярдному столі. Тобто їхня тактика дуже проста. Побачити околиці Бахмута і померти. Тобто не контролюючи висоти, контролювати місто в низині – це самогубство. Чого вони йдуть до цього самогубства? Навіщо? Чого вони не переходять до активної оборони, не окопуються, не готуються до захисту, дарми витрачають рештки своїх військ? Це питання. Тому що зрозуміло, що після цих атак, я думаю, історія Бахмута або зовсім закінчиться в історія Вагнера, ПВК, або зовсім закінчиться в Україні, або на певний час закінчиться, тому що якщо раніше вони одночасно наступали і в Солодарі, і на північному фланзі, і на південному фланзі, то зараз їх вистачає виключно для цих м'ясних штурмів в самому місці. Тому, в принципі, критичного це нічого не приведе. Це єдине, що Путіну потрібен пропагандистський подарунок, будь-який успіх. Не получився Київ за 3 дні, ну от вони хочуть рапортувати про Бахмут за рік. Там 400. Да. Бахмут за рік. Ну, я також вважаю, що це не є взагалі проблема. Ну, хай розкажуть щось там. Також. Але поки планги і висоти, повірте, вони не зможуть закріпитися в тій частині міста. Його видно як на долоні. Там величезний, там це так званий Донецький кряж. Зразу за Бахмутом різкий підйом висоти, яку ми тримаємо. І ми бачимо це місто, ну, як в кінотеатрі. Відповідно, це їм в принципі нічого не дасть. Це бездарна якась безглузда тактика, якої ми не можемо зрозуміти. Але ну умом Росії не понять. Тобто вони так звикли воювати числом, а не вмінням, і вони вірять, досі вірять, що в них там безлімітна кількість населення. Юрію, останнє питання. Скажіть, от, ну, власне, оці от панічні крики Пригожина про те, що там біля водосховища, ну, це мається на увазі північна сторона міста, біля водосховища українська армія вже захопила такі висоти, що вже це прямо, ну, зовсім не можна ніяк, ну, виправити, це є стратегічне і все таке. Чи це є перебільшення його, чи все-таки це дійсно наближається, ну, до правди?
Ну, він достатньо об'єктивно аналізує ситуацію. Він сам бачить, що він себе заганяє в пастку, що місто таке оточене висотами з їхнього боку, поки що залишаються висоти з боку окупованого Солодара. Це єдині висоти, де вони контролюють, де вони бачать місто зверху. Ми бачимо місто зверху з південної околиці, з боку Іванівки. Ми бачимо місто зверху з боку Часового Яру. Ми бачимо місто зверху з боку Хромового. І він якби об'єктивний. Вони себе самі заганяють в пастку. Напевно, що жоден військовий не повів би своє військо в таке місце. Тобто мені так просто таке складається враження, що Пригожин і російське військове керівництво пообіцяли Путіну будь-якою ціною здобути Бахмут, і зараз будь-якою ціною його здобувають. Але Пригожин розуміє, що поклавши оцю свою терористичну ПВК Вагнера, яка чисельністю складає більше, ніж дві армії Королівства Швеції, щоб ви розуміли, з ким ми маємо справу. Тобто чисельність ПВК Вагнера, за нашими даними нашої розвідки, близько 50-60 тисяч бойовиків-терористів. Чисельність армії Королівства Швеції – 25 тисяч. Тобто це ми маємо дві армії європейських, середньої європейської країни, сконцентровані в межах одного міста. І він їх повністю добиває. І зрозуміло, що навіть ці зеки запитають його, про хто ж має відповісти за ту м'ясорубку, в яку втягнуті російські війська в Бахмуті. Тому Пригожин намагається це все спихнути на вище військове керівництво. Вище військове керівництво намагається утилізувати Пригожина і непотрібних їм зеків в місті Бахмуті. Але нам на руку ця їхня ворожнеча. Чим більше ворожнечі, паніки, безладу в стані ворога, тим легше нам виконувати свої завдання.